І земно. І мені. Притулись до мене, бо тільки ся ковдра. Я б пішов до батьків. Не можна. Чуєш? Вони знову тлумяться. Щоб загріли. Ага. Їм земно. Мовчи і спев же раз. Дивися та учи, як зложити кошечок. Ти вже велика, як Бог дасть, за пару років віддашся, та вже будеш рихтувати свій кошечок за Великдень. Знаєш? Ну, як би хоч яка біда, Пасха мусить бути. А решта, як тако, є в хаті. Пригадую, як бідний Охрем щороку на Великдень під пазухом носив посвятити тільки замотаний хлібець, тобто Пасху. А це певне за Петруся? Так, від харчів по звичаю до Пасхи кладеться шинки, ковбаси, солонини, сира, масла та соли, а як уже й виросла, то можна покласти й молодої цибулі. Окремо важне покласти і халунки, а одно яйце мусить бути облуплене. Після посвячення то яйце удома за сніданок треба перше з'їсти. Тому його треба розділити на кілька частин, кілько є присутніх осіб. Кожний бере частину, посоли, перехреститься і смакує того яйця. Знаєш? Ага. Від прибору у кошик кладеться ніж, свічка і сірник. Як уже розцвів, прикрасити барвінком та накрити вишиваним рушником. То все. Запам'ятала? Так. Ой, який файний. Ну, як там? Ніби гаразд. Порав, посіяв, та не знати, який буде врожай. Дощі змели колишню лісову врожайну землю, а лишилась глина. Хоч і сини вже допомагають, але з глини хліба нема. А їм і женитись пора. Ось мені таке на думці. Ти знаєш, що вторік Янтик перевозив молотарку. Біки скрутили та перевернули її. Все пошкоджене стоїть під стодолом, бо виправка була б дорога. Швагри, а що мені до Янтикої молотарки? Та роздумай трога. Він би її продав там, що позбувся. Ми разом зложимо гроші та купимо її. Обидва здатні до теслярства та заміняємо поломані дерев'яні частини. А кум-Федір – коваль. Та спростує зігнані залізні частини. Придбаємо хоч якийсь старий мотор, і ось нам заробки уже усі жнива. Цікава думка. А решта року? Та до мотору зробимо лісопилку. Та будемо різати трачку. Ось роботи і твої синам. Хіба так? Бо як крильники не заснують свої сині. Старий пішов помалого. Богу дякувати, що їх хожить спинив. Бо хто знає. Ну, понюхаємо по чарку. На здоров'я. Ось, там горілка. Наляй.
Дай Боже щастя. Дай Боже. Тепер з молотарком вам уже легше. Напевно, і цей Дмитро позичкою поміг. А як він? Йому так добре, що до нас уже й не приступає. У Бана Милосавича став великим паном. Пішов на кращу посаду від офіцерської. Та що жене багату сербку? Під її впливом постановив сербське культурне товариство і понаходив, щоб збудувати великий театр. Так само полагодив, щоб український скульптор... Що за культор? Скульптор! Той, що будує пам'ятники. Ну, щоб тут у місті зробив величезні статуї селянських чоловіка і жінки. Усе таки позички нема, бо селяни йому уже не пара. Лиш на останню пам'ятку Василеві подарував свій кортик. Глянь, ось, там у шуфляді. Файний. Але ні до чого. Дурниця. Не може ані хліба відкраяти. Ану, ще по одну. На щастя і здоров'я. Дай Боже щастя. Шарну jednu, шарну дві, Шумить мені в голові, бідна ж моя голова, десь був розум, та й нема. Бідна ж моя голова, десь був розум, та й нема. Ти, мала, не кажи батькові, що ми пили. Pomoz Bog! Šalom. Hvala što ste ga zaustavili. Bogu hvala što nije stigao do potoka. Mogao se utopiti. Ne zahvaljujte. Neki na dobro izašlo. Da platim slatkiš. Ne, pa nikako, pa vi kupujete u mene. Jes, Bog vas blagoslovio. I kako ono, šalom. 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 Ходячи до коме злото маленьке. Щастя, що Бохарі зупине Петруша. А могла бути біда. Тату, мама і кума не пеле хорівку. Ні. А як же ж? Хіба так? А до тебе, стара, ще прийде гурток тверезих. Хто? Хто такий? Товариство просвіта намовило пароха та при церкві постановив гурток, який ради стримувати ж від горілки. Таку чорт хорілку хіба Христом переможуть. Ой, швагре. Жалую за сестру і тим співчуваю з тобою, що вона тебе лишила вдовцем з дитинком. Не утіха, що нині досить жінок умре після родження дитинки. Але хоч синок живий, тобі і нам не утіха. Яка є спочеха, коли не можу сам дбати за дитину. Бачиш, я твою сестру женив ще трохи пізно. І далі не думаю знову женитись. Więc прошу вас wszystkich o pomoc. Попросив твою маму, щоб взяла малого. А тебе прошу, щоб подбав за решта потреб. Віше збудував їм млин на жеце. Подарую його тобі. А ти постарайся, щоб моя дитина мала хліба. До того заплатиш мені пароплав до Америки. І то wszystko. Але я не маю тільки грошей. Продай молотарку. Заробиш więcej pieniędzy, як уминаш. Молотарка не лиш моя. Я вже розмовляв з Антоном. Він би тобі дав молотарку. А собі взяв мотор. Хоче збудувати моторний млин біля дороги, але теж там далі.
так щоб обидва в мене добре заробляли. Co myślisz? Думка добра. Але мушу я розмовляти з Антоном. А як продам молотарку? Чи вистачить то тобі за подорож до Америки? Nie martw się. I tobie залишиш грошей. Ти, бабо, утирай дитині сраку, бо невістка жиє по-панському. За тих кілька років, що так дівка була, наймочка в місті, занадто набралась панських звичай. Але то мій синок оженився. Щастя макове. Та хто то вигадав? Не досить, що не хоче ткати полотно, то купує фабричне, гончарське начиння заміняла полеваним. Купила найбільшу лямпу, що вимагає багато газу, щоб світилося, як у Вифлеємі. До того хата укрита черепом, а вона ще й забагла дубової підлоги. Та хто то все може заробити? До чорта! Правда, він добре робить. Мені й дитині хліба не бракує, а щоправда і братям дає. Але хай би дала сини вчитись якогось ремесла. А вона забагла післати їх таки до школи. Як швидко забула, з якої біди походи. Ну, вона ще як так чемна. Бо люди багато гірші. Дуріють за майном. А від Бога відцурались. То може лиш на зле вийти. Можливо, що останні часи незадовго постукають до нас у двері. Боже милосердний, будь нам грішним. Бачиш, я насварував на маму, що вона на біду ворожа. А то аво, прийшов чорт по своє. Та про що ти? Ось, вивіз муку до міста і дознав чорні вісти. Господи, що таке? Та говори! Знов німці, не дощим була Польща, та нині атакувала Югославію. Бомбардували Білгород. О, то буде війна. Король має міцне військо. Та який король? Забрав золото та утік з компанією за кордон. Матінко Божа, огорони нас, бо ми тут такі чужинці. Ой, дітоньки мої, захистить вас лиш свята покрова. Вам мудрої поради немає хто дати. Тут різні війська, кожне за себе воює, а жодне не наше. Що вам робити? Югославське військо розторощилось? Бородаті вас не приймуть, як ні ті чорні, а червоні згублені та ще й безбожні. Сховатись на кілька років нема де, а вдома сидіти найгірше. А чому?
Мені то здається наймудріше. Не пхатись. Ось чому. Заб'ють перші, котрі надійдуть. А як може залишать, то заб'ють другі, бо скажуть, що ви були прихильні тим першим, то й тому вас вони не забили. То би могла бути правда. Тому я з братьми приступлю до Мобрана. То віддавне легальне хорватське військо, а так і раджуть мудрі люди разом з Войтиновським, з просвіти. Навіть говорять про якусь українську легію. О Маріє, о Маріє, мати Бога милого, умилосердися